Сьогодні в міську дитячу лікарню звернулися три учні, які живуть у гуртожитку, де розпилили балончик. Про це розповів заступник головного лікаря Роман Герега. Вчора сюди із гуртожитку доправили 12 дітей віком від 14 до 17 років. 8 з них зараз у лікарні. Як вдалося вияснити, це отруєння виникло внаслідок розпилення перцевого газу. Стан дітей після огляду був розцінений від середньоважкого до відносно задовільного. До нас ще звернулося троє дітей з цього ж гуртожитку, які так само мали скарги на першіння, на нудоту і неприємні відчуття сторони шлунково-кишкового тракту, хоча якихось проявів порушень центральної і периферичної гемодинаміки ми не відмітили. Ці діти також залишені під спостереження. Тут, на вулиці Випасовій, у гуртожитку Ставропігійського вищого професійного училища розпилили газовий балончик. Це сталося вчора, 22 жовтня. Із дозволу батьків ми поспілкувалися із дівчиною, яка розпилила балончик у гуртожитку. Вона вчиться на третьому курсі. У мене хлопець взяв зерна і каже, я тобі принесу. 4 дні він не приносив, я до нього зайшла в кімнату. Спиталася хлопця, там свідки бачили всі. Кажу, де його сумка? Бо сумка є. Я взяла сумку, відкрила. Побачила його зерна, свої не бачила. Побачила, ну це, я не знаю, навіть не прочитала, не встигла прочитати. А вікна були відкриті. І я б чихнула просто в вікно. Якби я знала, я б такого ніколи не зробила. Директорка Ставропігійського вищого професійного училища Ірина Бурак каже, про цю ситуацію дізналася сьогодні зранку. Я розпитала про те, чому в нього знаходився цей газовий балончик. Він розповів, що це для самозахисту. Вона бризнула тим балончиком на третьому поверсі, постраждали на четвертому і на п'ятому поверсі. Ми дуже багато часу, зусиль докладаємо для проведення виховної роботи. Ну, але, на жаль, діти є недосвідчені. І не завжди вони контролюють свої дії. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки директора обласного департаменту освіти і науки Ігор Гайдук, в училищі проведуть службове розслідування. Ступінь вини буде доказано чи не доказано в ході службового розслідування. Як бачимо зараз, умислу тут не було. Очевидно, це мова йде про необережність, оскільки сама учениця заявляє, що вона не підозрювала, що там знаходиться саме перцевий газ. Але це треба все вияснити. Як повідомляють на офіційному сайті Нацполіції Львівщини, поліцейські встановлюють обставини події, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Ірина Ферен, Анатолій Кірачук. Новини на Суспільному. Львів.